Доброго дня усім. Сьогодні у нас стрім на тему «Вихід із рабства». Я чекаю, щоб до нас доєдналися люди. Ну, якщо не буде людей, нічого. Усі подивляться у записі. Хотілося б почути, як мене чути і як мене видно. Сьогодні ми з вами проведемо, можна сказати, у нас сьогодні 1 вересня, тому я одягла дуже гарний піджачок. Тому що з сьогоднішньої теми починається серія, ряд відео і ряд прямих ефірів та стрімів про те, що, в яких я буду надавати інформацію від нашого творця. Для того, щоб чути добре, видно добре, чудово. Вітаю усіх, хто доєднується до нашого стріму. Тому наше навчання почнеться з теми «Вихід із рабства», як я вже сказала. Хто не знає, хто я така, я представлюся, мене звати Світлана. У цьому світі, а у світі, де живуть наші боги, мене звати Леля. Я є вісницею нашої планети. Сьогодні у нашому просторі буде присутній, присутній творець на ім'я Род, Богородиця на ім'я Жива, Верховний Антал нашої планети, головний вчитель нашої планети Бог Семаргл, це їх молодший син. І, звичайно, так як я є іпостасю богині Лелі, то, звичайно, богиня Леля. Також я, до нас доєднаються інші боги, про яких я вам буду розповідати, які нададуть вам відповідну інформацію. Перш за все, я хочу вам розповісти, як будуть проходити навчання на каналі. Доброго вечора, доброго дня. Так, вітаю. Так, доєднуюсь до ваших привітань. Дивіться, ви знаходитеся на каналі «Вибір твоєї душі». Цей канал представляє собою Міжнародний інститут Вознесіння, на який називається «Шлях до себе». Тобто на ньому передаються істинні знання від нашого Творця, від істинних богів нашої планети. Навчання, деякі мої підписники шукали це навчання і цей інститут пошуком в інтернеті. Я вам пояснюю, цей інститут представляє собою усі мої соціальні мережі. Я колись також думала, що це буде сайт з відповідним інститутом, з карточками і все інше. Бачите, у творця інше видіння передачі інформації людям. Тому дивіться, все безкоштовно. Від вас потрібен лише час, який ви витратите на свій саморозвиток і отримуєте знання. Все. Все, що від вас потрібно, це ваш час і ваше бажання розвиватися і отримувати ці знання. На протязі місяця я буду викладати різні дописи, різні відео на YouTube-каналі. Дописи переважно я викладаю в Фейсбуці та Інстаграмі. Це все інформація, це все інструменти, які ви не просто читаєте, а читаєте і усвідомлюєте. Прочитавши допис чи подивившись відео, ви бачите якийсь певний інструмент, який вам надають, і ви задаєте собі запитання, а чи так це у моєму житті? Розумієте? Це не просто прочитав, лайкнув, не лайкнув і пішов далі. Це інформація, яку потрібно усвідомлювати і застосовувати в своєму житті. Тобто було запитання, як проходить навчання у нашому інституті. Дивіться, я як іпостась богині Лелі, веду прямі ефіри, розжовую вам цю інформацію. Є така богиня Дала. Богиня – це вже істинна богиня, це вже узаконена богиня нашої планети. Я про це вже вам розповідала у відео. Вона веде ваш супровід
буде вести ваш супровід в цьому навчанні. І є богиня Ліса, яка буде, якій ви будете здавати атестації і екзамени на дану, на усвідомлення даної інформації. Тобто я хочу вам пояснити, дивіться, якщо ви не зрозуміли певну інформацію, яку я вам надаю, то доки ви її не усвідомите, вас ніхто не буде тестувати на неї. Тобто, дивіться, богиня Дала, вона дає вам, робить усе і зводить усі ваші обставини так, щоб ви зрозуміли, усвідомили те, що ви прочитали. А богиня Ліса, коли ви вже повністю усвідомили цей матеріал, богиня Ліса складає вам у житті обставини, практичні обставини, коли ви цю інформацію застосовуєте у житті, і перевіряє, чи ви правильно її застосовуєте і чи правильно ви її приміняєте. Застосовуєте, да, фактично. Тобто якось так. Дві богині, які будуть вести супровід повністю нашого навчання. Це наразі ті богині, які узаконені в нашому пантеоні. Творця. Богиня Дала і богиня Ліса. Тому, якщо вам щось буде незрозуміло при навчанні, ви можете писати у коментарях, у будь-яких моїх чатах. Я все сама дивлюся, все сама перевіряю і все сама контролюю. Якщо вам щось буде незрозуміло, або я надаю вам ці пояснення, або ви звертаєтесь до богині Дали, яка показує, надає і з проханням допомогти розібратися в даній ситуації. І вам будуть зводитися так шляхи, що ви якусь так відео вам підсунуть, чи книжечку, чи ще щось, чи, можливо, мій якийсь коментар підсвітять, і вам дадуть більше інформації для усвідомлення даної інформації. Це коротко про навчання. Да, бачу, люди до нас приєднуються. Вітаю всіх, хто доєднався. Напишіть мені, да, от вітання з Вишневого, напишіть мені в коментарях ваші міста, де ви знаходитесь, щоб розуміти географію нашого навчання. Тепер перейдімо до теми нашого, заняття. Вихід з рабства. Всі ви знаєте, що наша планета відбувається певна трансформація, наш творець втілився в людей для того, щоб надавати людям інформацію, піднімати Кривий Ріг, Івано-Франківськ, Новомосковськ, Львів, Миколаїв, чудово, Київ. Ну, географія цілої України. Вінницька область чудова. Миколаїв. Бачу, що географія у нас широка, Одеська область. Бершать, Київ, Кременчуг, Вінниця, Харківська область. Чудово. Так. Хмельницький. Добрий день. Так, тепер дивіться, в нас були ряд запитань, які мені я викладала в іконечко і просила вас написати ряд з мені запитань, на які ви хочете отримати від мене відповіді. Я частково буду Полтавська область, бачу так. Я буду частково відповідати на ці запитання по мірі того, як я буду вам надавати інформацію. Тому вітаю усіх з 1 вересня. Починаємо. Так, було таке запитання цікаве. А, дивіться, почнемо з того, що як Маріуполь, о, чудово, Житомир, Маріуполь, Сарненський район, Рівненська область, чудово. Так, тепер дивіться, тут якісь коментарі такі незрозумілі пішли. Якщо комусь не підходить наше навчання, ви можете вільно вийти. Нагадаю вам, закон свободи вибору – це головний закон нашої планети, який звучить, що кожна людина може обирати сама, як вона хоче розвиватися, чи хоче вона бути на цьому каналі, чи хоче вона отримувати цю інформацію, як вона хоче отримувати цю інформацію. Це все залежить конкретно від людини.
Якщо щось не подобається, не підходить мій колір волосся, мій колір помади чи колір мого одягу, інтонація, ви можете вийти з чату, вас ніхто не тримає. Кожна людина залишається тут по добрій волі, я нікого не змушую. Тепер дивіться, перейдімо до того, як мені задавали питання, це основне питання, як розрізняти достовірність інформації. Є дуже багато спікерів на просторах інтернету, дуже багато інформації, людина, ну, вона не може визначитися, кому вірити. Кому вірити? Ви знаєте, я завжди надавала 4 критерії достовірності інформації, як ви можете перевірити. Перше – це безпека. Тобто, якщо ви слухаєте певну інформацію там, на каналі, читаєте якийсь допис, якогось спікера слухаєте, неважливо, записалась на якісь курси. Перше – це те, що ви можете перевірити, це безпека інформації. Ну, ви це можете перевірити, коли ви, наприклад, ви не можете записатись на курс і знати, що там вам буде безпечно, розумієте? Зараз я кажу про для тієї інформації, яка є у вільному просторі, у вільному доступі, яку ви можете оцінити по даним параметрам. Тобто це безпека. Ви послухали, вам все безпечно, вам все добре, все чудово. Вам нічого не загрожує. Друге – це, звичайно, ясність. Якщо ви слухаєте якогось спікера і вам усе зрозуміло, ви розкладаєте якісь пазли у своїй голові, вам чітко, зрозуміло, ви собі відповідаєте на якісь запитання конкретні в своїй голові, ви прийшли з якимось запросом, відповіли собі, отримали відповідь на це запитання, значить усе добре. Третє – це користь. Звичайно, це якщо ви не можете слухати, ну, ви можете слухати спікера, який говорить багато, а винести вам нічого. Тобто ви повинні щось винести з цього уроку, з цього відео, чи з цього допису, чи щось. Тобто ви повинні щось конкретно, якусь користь для себе винести з цього. Тобто третє – це користь. Як ви можете оцінити, корисна вам ця інформація, не корисна, ви можете її застосувати у своєму житті, не можете застосувати, так. І четверте, це, звичайно, ваше задоволення від того, коли ви подивилися це, і ваше внутрішнє відчуття. Ви подивилися, вам це все підходить, ви себе чудово почуваєте, у вас немає ніяких негативних якихось позивів, значить все чудово. А тепер дивіться, я хочу вам дати критерій. Я сьогодні його для себе вивела, ну, ніж мені підсвітили наші боги. Як вам надати такий критерій, за яким ви зможете чітко розпізнавати інформацію, яка, скажімо так, чітко усвідомлювати, коли ви обираєте, наприклад, якийсь курс чи навчання, чи слухаєте якесь відео, і кому в цей час йде ваша енергія. Тобто, куди ви зараз зливаєтесь? І таким критерієм є, у мене є чудовий допис, називається «Егрегор карми – саме большое зло для чоловічества». Я раджу в Інстаграмі і в Фейсбуці його вам прочитати. Усі посилання на всі дописи, на всю інформацію, яку я зараз розповідаю у цьому відео, у цьому стрімі, я вам знизу під стрімом все в описанні під відео викладу. Дивіться, про що там йде мова? Хто така карма? Якщо ви читаєте програму навчання будь-якого курсу, чи ви слухаєте спікера, і він використовує поняття карми, хоч це родова карма, хоч це кармічні стосунки, хоч це кармічне, все, що зі словом кармічне, кармічний, карма, це усе означає, що ви зараз віддаєте, слухаючи цього спікера, ви віддаєте свою енергію злу. Поясню, чому. У чому різниця? Карма – це не що, а хто.
Це в цьому дописі, який я вам назвала, є про це говориться. Це коли захватили нашу планету, пантеон Творця. Деякі в пантеоні Творця, ви знаєте, 93 бога. Деякі боги, ну мені кажуть, що 5 богів, переметнулися на сторону загарбників. Однією із таких богинь, яка переметнулася на сторону загарбників, була Карма. Це богиня, зараз вже такої богині нема в істинному відновленому пантеоні Творця. Цю богиню Творець вже знищив в ефірному світі, усі її іпостасі. Але я хочу вам пояснити. Це та богиня, яка впустила зло в наш світ. І коли ви віддаєте ті спікери і те навчання, яке основане на кармічних якихось проявах, кармічних відносинах, стосунках, вам розберуть вашу карму, родову карму, ще там якусь фігню вам розберуть кармічну. Просто, ну як я роблю, я просто коли дивлюсь певного спікера на Ютубі чи десь на тих самих, якщо я бачу слово, яке коли вживає людина карма, кармічне, я зразу зупиняю це відео, виключаю і відписуюсь від цього підписника, від цього спікера. Тому що я свою енергію не віддаю богині-злочинниці. Тепер я хочу вам пояснити, дивіться, коли Творець знищив цю богиню в ефірному світі, як це відбувається? Він запечатав її, ну десь, я не знаю, це якісь є такі виміри, простори, в'язниці якісь, я не знаю, де запечатують таке зло. І, ну як мені сьогодні показали, тобто вона фактично знаходиться в якомусь такому темному підземеллі, якомусь такому, в якійсь такій просторі в'язниці, не знаю, де вона не може приносити шкоду людям. І коли ви про неї говорите, чи вживаєте цей термін, чи слухаєте таких спікерів, ви віддаєте свою енергію їй. І ви фактично, чим більше людей вкладає цю енергію в цю, ну, вживаючи цей термін і навчаючись на такому навчанні, яке цьому вчить, ви розпаковуєте її в'язницю і витягаєте її з тієї в'язниці. Тобто люди своїми руками розпаковують зло, яке запакував Творець. Це щоб ви розуміли. Так, давайте так. Ви мені, будь ласка, зараз не пишіть коментарі, тому що я відволікаюсь і я зараз у нас йде урок. Я вам дам потім час, коли ви зможете мені написати свої запитання. Я встигну на них відповісти. Тобто, як ви, я вже вам розповіла, як ви можете чітко якби для себе поставити такий фільтр і розуміти, що скрізь, де ви бачите притягування карми, кармічних стосунків, відносин, там ще якось фігні, все, що слово зв'язано зі словом кармічний, це все ви віддаєте енергію злу. В даний момент ви не вибираєте навчання, хай воно буде мега світле, хай воно вам буде мега круте і мега ви на нього завжди хотіли. От зараз я вам даю цю інформацію, вибір за вами. Чи вкладати в це свою енергію? Я вам даю інформацію від Творця, а ви як хочете. Робіть вибір, це ваш вибір. Тепер дивіться, як перейдімо вже ближче до нашого уроку. Було таке ще запитання, я, до речі, вітаю вас усіх, що зараз у нас в чаті 101 людина, всі, хто приєднався до нас, ви усі ті люди, які обрали розвиток, який не байдуже, що буде відбуватися в їхньому житті, які хочуть розвиватися, і їхня душа привела, і їхні янголи привели вас на це навчання. Я вас усіх вітаю. Тому що першою ознакою рабської психології
рабської психології є небажання розвиватися. Коли людина знаходиться у зоні комфорту, їй все влаштовує, в неї чудове здоров'я, розумієте, в неї чудові стосунки з родичами, з дітьми, в неї чудові фінансові, в неї ну, повністю влаштовує її, та сам, її фінансові можливості. Людина знаходиться в зоні комфорту, не бажає розвиватися, це означає, що вона знаходиться в маніпуляціях, в самообмані. Такого не буває. Щоб воно неї було все так чудово. Я ще не бачила жодної людини на своєму досвіді, щоб людина мала у 60 років не мала жодної хвороби. І була повністю задоволена тим, що в неї вони є, і вона не хотіла розібратися, чому вони в неї є. Розумієте? Тобто цей вихід із ілюзії самообману і вихід із цієї зони комфорту. Основний закон наш, ще один закон нашої плані, я вже його викладала в минулому, здається, відео. Один із законів нашої планети говорить, людина повинна самовдосконалюватися. Вона постійно повинна шукати шляхи своїх проблем, ті знання, які її виведуть до кращого життя, розумієте, щоб вона не хворіла і так далі. Тобто першою знакою виходу з рабства – це є небажання розвиватися. Вітаю, серед присутніх таких немає. Так, тепер дивіться. Усі ми забули за часи правління карми, навіть гидко і згадувати це ім'я. Ну, я згадую, тому що я пояснюю вам, що, да, що, щоб ви не згадували. Дивіться, ці ознаки, які я вам зараз навожу, вони є в моєму дописі, який називається «Що ділить людей рабами?». Ви зможете це все перечитати. Зараз я вам просто розжую трішки, щоб ви краще зрозуміли. Тому ми переходимо до другої ознаки рабської психології – це втрата своєї цінності. Мені одна підписниця написала запитання, я викладала в іконочку, що писала запитання «Хто я?». Дивіться, коли ви шукаєте відповідь на своє запитання, хто я хочу вам пояснити, що ви таке запитання, ви на таке запитання повинні взагалі завжди мати чітку відповідь. Перш за все, от напишіть мені зараз у чаті, як ви можете відповісти на запитання, хто я. От напишіть, от вам задали запитання, хто є, хто ви? І напишіть мені відповідь на це запитання. Да, добрий вечір, хто до нас доєднується? Мрійниця, людина. Людина рабська. Частинка Бога, дитя Творця. Бачите, яка в мене свідома публіка. Жінка, мати, дружина, онука, громадянка України, душа, світла душа, дочь Творця, людина планети, голос Творця, ви борець зі злом. Жителька планети. Чудово. Частинка – це чудово. У мене просто чудова усвідомлена я богиня, син Творця, я її світло, індивідуальність. Чудово. Дякую за ваші відповіді. А тепер дивіться. Перш за все, на запитання «Хто я?», ви повинні чітко розуміти, що ви є людина. Сама правильна відповідь на це запитання – ви перш за все людина, яка прийшла у цей світ виконати свою задачу душі. Розумієте? Виконати свою задачу душі.
яка прийшла, створена із любові. Розумієте? Ви повинні знати, яка, людина, яка створена творцем, своїх істинних батьків повинні знати, розумієте, з якої ви планети, ви повинні це знати. І коли ви чітко відповідаєте собі на ці запитання, і ви чітко знаєте, яку задачу ви прийшли, з якою задачею ви сюди втілилися, то, напевно, ширше, глибше, вище, ще якось, розумієте, це вже особисто ваше бажання знати більше, глибше і далі. Тобто у любові є, так як ми всі створені з енергії, і з енергії любові, то бажання, дивіться, як я вам поясню. Ми всі сюди приходимо з відповідною задачею. До речі, хто не знає задачі своєї душі, він може чітко це прослідкувати і взнати. Мною створена медитація, яка є на моєму, у моєму телеграм-каналі, яка називається «Яка задача моєї душі?». І коли ви зрозумієте, яка задача вашої душі, то вже ніщо вас не зможе звести з цього шляху. Усі шляхи ваші будуть зводитися для того, щоб ви виконували цю задачу душі, тому що ви ради цього прийшли в цей світ. А задача душі завжди пов'язана з любов'ю, завжди. З її проявами, з її глибиною, розумієте? Завжди. Просто шляхи, і ту сім'ю, яку ви обрали, тих дітей, яких ви наробили, ті ролі. От зараз ми говоримо про ваші ролі і відповімо на запитання, хто я, розумієте? Ви перш за все повинні усвідомлювати, що ви людина, яка прийшла сюди пізнати себе через ту задачу, яку ви собі обрали. І всі ваші шляхи зводяться для того, щоб ви взнали цю задачу. Якщо ви відхиляєтесь від свого шляху, то всі ваші янголи, всі ваша душа веде вас для того, щоб ви це все взнали і почали розвиватися, виходити з зони комфорту і виконувати те, заради чого ви сюди прийшли. Ви не прийшли сюди просто так стати мамою, просто так стати там, я не знаю, ким там, директором фірми, підприємцем, чи там, я не знаю, вчителем в школі. Розумієте, це все ролі, які ви собі обрали для того, щоб виконувати свою задачу. Діти творця, це да, ми всі діти творця. Очевидно, що ми всі діти творця, тому що ми всі створені ним. Розумієте? І перш за все, ви повинні чітко усвідомлювати, що ваш батько. Ваш істинний батько – це творець род. Ваша істинна мати – це Богородиця жива, розумієте, які вас створили. Які створили усі умови, закони для того, щоб ви були щасливі на цій планеті. Проте, дивіться, ви знаєте, що наша планета, вона має декілька рівнів свідомості, тобто 22 рівні свідомості. Наша планета має 22 рівні свідомості, і ви можете, якщо ви вже більш дуже довго розвиваєтесь і більш усвідомлена людина, то знаєте задачу своєї душі у цьому втіленні на планетарному рівні, то запитайте, яка задача у цій медитації, яку я вам пропоную на моєму телеграм-каналі, запитайте, яка задача вашої душі на вселенському рівні, на галактичному рівні, на космічному рівні нашої планети. І це почне розпаковуватися для вас далі, глибше, ширше. Тобто, ви знаєте, що девіз нашого інституту – це жодних загальних фраз, лише глибина. Якщо ви думаєте, що ви знаєте все про себе, то я вам гарантую, що ви знаєте ще дуже багато чого про себе на цьому каналі.
Так, не знецінюйте ті знання, які я вам даю. Отже, дивіться, ми знаємо, тобто я вже вам назвала втрата своєї цінності. Тобто ви не знаєте, хто ви шукаєте цю відповідь. Я вам надаю певні інструменти, і ви знаєте, що ви людина створена родом і живою, ви створені із любові. І якщо у вашому житті є відхилення, то ви просто їх шукаєте. Причини, чому у вас не так у житті. У інших народів світу ті самі боги, тому що пантеон Творця, він один на всю планету. Це запитання, да, побачила. Тепер дивіться, наступною ознакою рабської психології є бажання слідкувати за життям інших. Чудова ознака. Все дуже просто. Якщо вам цікавіше життя інших людей, і у вас ви впевнені, що у вас порядок у своєму житті, і ви зливаєте свою енергію на те, щоб слідкувати за іншими, що робиться у їхньому житті, то я вас вітаю, ви живете в рабській психології, ви раб, і ви живете в самообмані, що у вас усе добре. Не зливайте свою енергію на слідкування за чужими, за життям інших людей. Перенаправте її на своє життя, на свої проблеми, на розкриття, якщо ви така людина, яка вже світить і в неї не купа істинних знань, то перенаправте свою енергію на глибину, на ширину і висоту цих знань. Так, іншою ознакою рабської психології є бажання здаватися кращим. Якщо ви, тут все зрозуміло, правда? Якщо ви нечесні із собою і завжди підстроюєтесь під когось і комусь щось доказуєте, то ви точно раб. Точно раб. Тут навіть я не знаю, що вам ще додати. Тепер переходимо до матеріальних речей. Коли ви втрачаєте матеріальне, і коли ви наступна ознака – це коли ви втрачаєте матеріальне, тобто коли ви чіпляєтесь у житті за матеріальне, забуваючи про духовне. Перекіс матеріального і духовного у житті. І наступна ознака – це, звичайно, коли ви допомагаєте лише зі своєю вигодою для себе. Тобто ви не можете допомогти людині безкорисно. От коли ви допомагаєте лише шукаючи якусь вигоду, можете допомогти лише для себе з вигодою, ви раб. Ви чіпляєтесь за матеріальне. Це не позиція людини, яка світить Творцю. І це дуже легко, знаєте, це вас дуже легко ввести в оману і соблазни, як це на українською мовою, соблазни і підчепити, зробити залежною. Тобто ви залежні від матеріального, від цінностей. Я не кажу, що цього не повинно бути у житті, розумієте? За щось треба купити, і комунальні послуги за квартиру треба заплатити, розумієте? Не чіпляння, не незалежність. Так, і ми підходимо до такого запитання цікавого, як страхи. Страхи – це ознака людини-раба. Якщо ви боїтеся, є страхи свідомі, а є страхи підсвідомі. Я розумію, що підсвідомі страхи – це вже складніше, це треба вже пропрацьовувати. Я буду вам розказувати, як це пропрацьовується. Зараз ми говоримо про ті страхи, які, можливо, ви знаєте, що у вас є наявні, і які, можливо, вскриються після нашого стріму у вас. Тому що, як я вам казала, будуть домашні завдання після того, як ви виходите з цього стріму.
буде домашнє завдання, ви обрали це навчання, і ви будете, ну, будете це, ці всі ознаки, які я вам кажу, в житті проходити. Страхи, у мене є чудовий допис, я вам зразу даю інструмент, як з цим працювати, зі страхом. Алгоритм ізбавлення від страха. У мене є цей допис в Інстаграм та Фейсбуці. Я викладу посилання під відео, під цим стрімом. Там все чітко розписано. Мені додати нічого. Є заповідь Творця. Не бійся, я тримаю тебе за праву руку. Коли у вас виникає якийсь страх, і ви явно йде прояв якогось страху, ви явно чогось боїтеся, ви зразу згадуєте цю заповідь. І ваша віра в те, що це так, що вас Творець тримає за праву руку, ну, вона вам просто дає крила. Вітаю. Хто о, спокуса, да, бачите, соблазни спокуса. І ви це усвідомлюєте цей алгоритм позбавлення від страхів. І пропрацьовуйте. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені, я ж кажу, коментарі, я всім надам будь-які пояснення. Дивіться, і ми підходимо до дев'ятої ознаки, що робить людей рабами. Це зрада себе. Це дуже об'ємне поняття. У мене також є допис на вибачте. Допис на цю тему, який називається, я виписала, «Признаки предательства себя». Також в Інстаграмі і в Фейсбук я викладу посилання. Що таке предательство себя, що таке зрада себе? Це 9 ознак, які вам у житті потрібно пройти і позбутися цього всього у житті. Відслідкувати у своєму житті ці ознаки, які там прописані, зараз вам їх назву, і прослідковувати у своєму житті, як ці ознаки проявляються у вашому житті, шукати підтвердження, чи є вони у вашому житті. Серед таких ознак є нечесність. Ви знаєте, цей параметр дуже важко люди проходять. Тому що дуже рідко, коли людина чесно визнає свої помилки, чесно визнає, взагалі чесно признається сама собі у тому, що вона себе обманює в житті. Розумієте? Це такий параметр, який дуже важко проходиться. Проте все в ваших руках. Також зміна поведінки. Коли ви тут по одному себе ведете, тут по іншому. І дуже швиденько у вас змінюється в залежності від обставин у житті ваша поведінка. Тобто у вас немає фундаменту цінностей. Третя ознака – це поверхневий інтерес до проблем інших. Що таке поверхневий інтерес? Ну, ви знаєте, да? Прийшли, не поспівчували, не вжилися в роль, не підтримали людину. Все. Закрили очі, сказали, моя хата з краю. Підлість по відношенню до інших, наступна ознака. Підлість, ну що тут пояснювати? Підлість по відношенню до інших, все, крапка. Суперництво. Коли ви, я вже казала, на момент, коли ви слідкуєте за життям інших, ви зливаєтесь, так? Так само, коли ви починаєте з кимось суперничати. Що ви зливаєтесь? Знаєте, як я кажу, щоб нікому нічого не доказувати, саме головне – лицемірність. Так, страх виконує захисну функцію, все вірно.
чи не буде впевненість у тому, що творець тримає за руку, причиною того, що людина буде занадто впевнена і створить катастрофу у своєму житті. Іван, я перепрошую. Ну, це ж треба так не довіряти творцю і навчинню. Ну, вибачте, да. Ну, звичайно, що все буде плавно, все буде, ну, розумієте, все буде так, як ви, я вам зараз поясню, все буде так, як ви собі, у кожної людини є купа хибних переконань, купа хибних якихось уявлень. І от які таракани є у вашому голові, у вашій голові, розумієте? Так це все вам будуть вибивати. Ну, це я грубо кажу, вам будуть вибивати. Ви будете позбавлятися цього всього тим поступово. Ви просто вам просто підсвітять ті хибні переконання, які у вас є. До речі, до нас доєднався Бог Стрий, тому що якщо ми зараз говоримо про хибні переконання, а навчання, я вам хочу пояснити, я сьогодні розбирала хибні переконання, я хочу зробити відео про ці хибні переконання, які є в більшості людей. І ми з Богом Стрийом, а Бог Стрий – це старший син нашого Творця і нашої Богородиці. Якщо ми зараз поговоримо про хибні, то він вже доєднався до нас. Дивіться, саме хибне, найбільш хибне переконання у людей – це те, що навчання від Творця – це якось зі стражданнями, якось з якимись тяжкими наслідками, розумієте? Це от я говорила вам про карму, починала говорити, це про що ви повинні не отримувати задоволення від цього навчання, розумієте? А ви повинні там страдати, ждати, вам повинно бути тяжко, вам повинно бути... Ні! Навчання від Творця – це ви з відкритим серцем. Виявили прагнення змінити свої установки, позбутися своїх якихось ілюзій у житті, розумієте? Ви вже обрали, прийшовши на цей стрім, ви вже обрали Творця, ви вже хочете йому світити. Ну, навіщо йому робити все, щоб ви злилися? Тому одним із хибних переконань людей є те, що це важко, тяжко, важко це одне і те саме, да. Що це, ну, якісь будуть проблеми в вашому житті. Ні, це все буде гладко, плавно і так, як ви хочете. Якщо вам не подобаються методи, які вас навчають, ви можете завжди звернутися, я вам казала, до богині Дали, і сказати, покажіть мені іншими методами. Тому що у людей купа, ми стільки років жили під загарбниками, і насилля для нас це найшвидший спосіб донесення до нас інформації. Ми розуміємо тільки через насилля, розумієте? Ні, від Творця не так. Так. Германії. От, да. Альона приєдналася до нас з Германії. Я вас вітаю в Германії. Я сподіваюся, ви українську мову розумієте. Головне, щоб таке тримання за руку не дало вам загордуватись. Ну, все в ваших руках, що я можу сказати. Коли світиш, тобі допомагають вищі сили завжди. Ну, бачите, мудра Наталя написала підтвердження моїх слів. Коли світиш і виявляєш прагнення світити, то вищі сили вам допомагають завжди з любов'ю. Це все у вашій голові, і позбудьтесь будь-яких, взагалі будь-яких уяв, представлень, хибних переконань і про те, що це може бути якось інакше. Тільки з любов'ю. Від Творця істинного Творця тільки з любов'ю. Так, отже, я вже сказала, як ми будемо відповідати на запитання, бачите, частково, як буде проходити навчання, як будуть проходити атестації, ви вже переслухаєте і все буде добре. Дивіться, в мене було ще, тобто, дивіться, я вам дала, я не договорила за ознаки зради себе.
Суперниця, тепер дивіться, приховування своїх, ми дійшли за 4 ознаки ще, приховування своїх вчинків. Ну, що тут незрозумілого? Приховування своїх вчинків. Все просто. Це тягне за собою і рабську психологію, що ви хочете казатися кращим, ніж ви є. Розумієте? І нечесність, і ще багато чого. А ви просто зраджуєте самі себе, приховуючи. Тому що ви навіть не визнаєте, розумієте, ви прихованням не визнаєте саму можливість виправлення цього. Ви навіть не даєте можливості цьому виправитись. Так, відсутність підтримки. Наступна ознака зради себе – це відсутність підтримки. Дивіться, коли у вашому житті від вас відвертаються близькі вам люди, це означає, що вам показують, що ви десь збилися зі свого шляху. Тому що наші близькі люди – це наша армія, з якою ми втілились в це життя. І вони, та підтримка, яка нам дається по життю, щоб ми виконали задачу своєї душі, і щоб ми пізнали ту любов у тій глибині, за якою ми сюди прийшли. Тому чітко відслідковуйте. Якщо люди відвертаються від вас близькі, це означає, ви десь збиваєтесь у житті. А якщо збиваєтесь, відповідно, відхилились від шляху, відповідно, ви себе зраджуєте. А зрада себе, ми вже з вами поговорили, це рабська психологія. Наступною ознакою зради себе є жертовність. Що таке жертовність? Це коли ви робите щось іншим, як це в ущерб собі. Все просто. Ви центр свого світу, ви взаємодієте з цими людьми на принципах любові, взаємопомочі і підтримки. Не в ущерб собі. Все, що шкодить особисто вам, ви витрачаєте час, який хотіли витратити на себе, при цьому у вас прибігає сусідка і вас просить там, я не знаю, посидіти з дитиною. А ви цей час хотіли провести з коханою людиною. Це жертовність, якщо ви йдете до цієї сусідки сидіти з дитиною. Ну, це я приклад. І наступною ознакою це є жадібність. Ну, це коли ви, я вже казала, це от жадібність, це допомога людям безкорисна допомога, це все воно поєднується, ви просто не робите користь іншим. Тепер дивіться, це те, що я вам хотіла в основному донести всі. Я викладу повністю під своїм, я вже сказала, всі дописи і всі посилання я викладу. Тепер дивіться, що я хочу. Я хотіла відповісти на деякі ваші запитання. У мене було таке запитання від людей. От, перше запитання. Якими діями можна наближати перемогу? В останньому своєму відео призначення України я сказала, що Україна пройшла перший екзамен від Творця, і наступний шлях розвитку України – це розвиток і підняття свідомості людей. Цей канал створений, ви знаєте, для чого? Для того, щоб піднімати свідомість людей і надавати ці знання. Тобто, як ви можете наблизити перемогу? Коли ви почнете світити самі, ви автоматично піднімете рівень свідомості нашої країни. Допоможи собі, допоможеш цілій країні. Все просто. Розвивайтесь, світіть, набирайтесь істинних знань.
це не вимагає від вас жодної копійки. Це вимагає від вас лише вашого бажання і вашого часу. Все. Так, не бійся і тримай заповідь творця. Все вірно. От дивіться, знову йде запитання, куди йдуть душі наших загиблих захисників. Це запитання було в мене в Фейсбуку і було у мене в коментарях. Таких запитань було декілька. Куди відлітають душі і куди йдуть душі? В мене було запитання, куди йдуть душі загиблих на полі бою наших воїнів. Мій брат загинув 10.10.23 у бою за Авдіївку. Як мені показав, дивіться, за душі померлих людей, це, як це сказати, це функціонал Бога Семаргла. Він мені колись показував, що коли відбувається битва, після битви він усі душі загиблих людей, наших захисників, він проходиться по полю бою, на полі бою і збирає всі ці душі. Куди він їх збирає? Це вже інше запитання. Але ви повинні чітко усвідомлювати, що усі ці душі, які загинули за свою країну, це наймогутніші воїни Творця. І вони автоматично попадають до нашого Творця, який зараз відновлює всі світи, вони потрапляють у світ прав нашої планети. Там відбувається їх відновлення, їхнє зцілення цих душ. І далі вони обирають, самі роблять вибір, що вони хочуть. Чи втілитися далі прийти на нашу планету, чи втілитися в інших вимірах. Це вже вибір їхніх душі. Чи стати янголами. Така душа може обрати стати, наприклад, янголом-охоронцем для своєї родини, для своєї дитини, для своєї мами, для кого завгодно. Тому що дуже багато людей немає янголів. Янголів-охоронців немає. Це пов'язано з загарбниками, з захопленням нашої планети. І такі люди, їм не зводяться шляхи, у них постійні проблеми у житті, постійні якісь ті самі. Якщо людина не має функції янгола-охоронця людини, зводити шляхи людини самим сприятливим для неї чином, для того, щоб вона виконувала задачу своєї душі. Щоб вона знала цю задачу, щоб вона її виконувала, щоб вона не збивалася зі свого шляху. І дуже багато людей не мають таких янголів. І тому усі ці душі, яких збирає Семаргл, не переживайте, вони точно потрапляють вже в світлі руки, в світлі до нього. І вони обирають, проходять зцілення, проходять і обирають свій подальший розвиток своєї душі. Ну, якщо дуже коротко, то так. Коли ви допишете книгу? Знаєте, сьогодні я написала лише один розділ книги. Я пишу книгу по мірі того, як мені по мірі взаємодії зі своїми богами, нашими богами, по мірі того, як вони мені надають цю інформацію. Тому що там книга про всіх анталів буде про історію не тільки Творця і Богородиці, там книга про історію усіх наших анталів. Тому так якось такими темпами я її пишу. Сльози пішли. Не плачте, все буде добре.
У воїнів, які загинули, це була їх задача душі. Це була не задача їх душі. Це був їх вибір. Розумієте? Це був їх вибір захищати свою країну. І вони знали, на що вони йшли. Якщо це було несвідомо з точки зору людини, то це точно було свідомо з точки зору душі. Цей вибір зробила душа людини. Тому ось так. Дякую за можливість бути присутньою у цьому просторі. Дякую. Так. Світлана, що зараз на небі? Що зараз на небі? Все. На небі чудово. Творець чистить рівні нашої планети. Ми стараємось усі йому у цьому допомагати. Все йде тим шляхом і тим задумом, який бачить творець, і як він це бачить, і все буде добре. Головне, наша віра в нас, що ми самі, люди, допомагаємо тим, чим можемо, допомагаємо тим, що ми розвиваємося, світим йому. Змійте, тому що наші знання, істинні знання, коли людина наповнена істинними знаннями, це дає світло в ефірному світі творцю і підсвічує ті моменти зла і ті моменти, де і нашим янголам. І розумієте, наш світ, де живуть наші янголи, він повністю як це, дзеркальний до нашого. Тобто, якщо у нашому світі зараз день, то там ніч. Все повністю зеркально, повністю. І коли людям, в мене було запитання, коли людям сняться сни, чи нормально там, що померлі родичі приходять у снах, це все нормально. В цей час працюють ваша підсвідомість, працюють ваші янголи, і вони стараються в цей час, коли ви спите, вам через сон якось донести ту інформацію, яку вони хочуть до вас, чи ви десь збилися, чи якось вас піднаправити, направити вас, щось вам донести якусь інформацію. Коли приходять родичі, я просто не знаю ситуацію, сну, розумієте, але коли приходять родичі, це наша підтримка, наші родичі, наш рід, це величезна підтримка, наша підтримка у цьому світі. І вони просто вам щось хочуть донести, що ви десь або збились, або ще якось вас направити, або щось, ну, в залежності від сна, змійте. Так, які в мене ще були запитання? Про душі я вже розповіла, про сни, про навчання відповіла наші запитання. Знаєте, було запитання таке цікаве. У мене діабет, стенокардія, гіпертензія. Мені відмовлятися від ліків? Я не можу вам нічого радити. Я вам можу тільки надати інформацію, як вам краще чути свою знання, як вам краще почати чути свою душу і свого янгола-охоронця. Розумієте? А вже вибір робите ви самі. Це ваш вибір. Я вам хочу розказати, як я навчалася ще на рівні багато років назад. Відмовлялася від ліків. Я взагалі їх ніколи сильно не засовувала, від насмарка там якісь спреї використовувала. Чи там таблетку від горла, від запалення. Були різні випадки. Я не хочу зараз про це говорити, бо в мене було дуже багато. В мене був свій шлях розвитку, розумієте, свій шлях. Я вам вже розповідала про це в минулому прямому ефірі. Це, перш за все, знаєте, оця відмова – це ваша віра. От вірите ви, довіряєте ви, що ви можете себе вилікувати без ліків? Розумієте? У мене мама 40 років, я просто поділюся досвідом своєї мами, у мене мама 40 років приймала, вірила, що в неї, скажімо так, в неї тиск, підвищений тиск на зміну погоди.
коли я мами запитала, ну, вже почала розвиватися, вже почала розуміти ці всі процеси, ці всі хибні переконання в нашій голові, я мами запитала: мама, скажіть, будь ласка, а творець створив погоду, сніг, дощ, вітер, сонце для того, щоб тобі боліла голова? Ну, от розумієте, от людина живе 40 років і думає, що їй на погоду болить голова. І це її хибне переконання, ця ілюзія, з якою вона живе в своїй голові, розумієте? Їй не так болить та голова, як вона щиро вірить в те, що якщо зараз подув вітер чи пішов дощ, то в неї обов'язково їй треба йти за таблетками. Це все має розумієте, всі наші хвороби мають психосоматичні причини. Мені, ну, наперед вже забігаю, мені бо наша Богородиця дала таку табличку, перелік, прив'язаний до всіх наших, органів і систем людини, таку табличку пропрацювання тих страхів, в яких ми живемо, і пропрацювання тих параметрів, які нам потрібно пройти. Я ще її ніде не викладала. Взагалі про зцілення ще на каналі немає інформації. Тому що я ще це трішки тестую. Трішки для себе розпаковую цю інформацію. Мені ще деякі питання не ясні. Тому коли я вже собі розпакую цю інформацію, я обов'язково надам цю інформацію вам і розповім, як з цим працювати. А наразі це просто ваша віра в те, що готові, наскільки ви готові, розумієте, повірити в те, що ви можете себе вилікувати без ліків. Я вірю, тому я не приймаю жодних ліків. От дивіться, в мене от декілька днів вже є герпес на губі. Ми сьогодні перевіряли, вийду я в ефір з цим герпесом до вас чи не вийду. Ну, але я, дівчина, не така проста. Да, я виходжу, я не заморочуюсь, я виходжу. У мене нема відчуття якоїсь неповноцінності. Тому що я знаю, для чого мені цей герпес, розумієте? Я знаю, що я збираю свій дух. І я знаю, що мені потрібно, не дивлячись ні на що, ні герпеси, шмерпеси, ще щось там, розумієте? Мене просто збивають з мого шляху, щоб я не йшла і не внесла вам інформацію. А зі мною це так не працює. Я знаю, що я завтра встану, і його на моїй губі, чи післязавтра його не буде. Тому що мені зараз ще дають інформацію, як це моделювати, як це свою уяву, як це все, як це, цього всього, як себе виліковувати, як людина може себе вилікувати без медикаментів, без фармації. У мене є Наталочка, я не знаю, Наталочка є зараз на цьому каналі, в прямому цьому стрімі. Я трішки про неї розкажу з її дозволу, і сподіваюся, вона не заперечує. В неї рак четвертого ступеня. Ми познайомилися з нею в тіктоці, вона мені написала, що вона на грані відчаю. Людина, що ви розуміли, людина з діагнозом рак четвертої стадії за півроку не прийняла жодної після знання цього діагнозу, не прийняла жодної таблетки. Не зробила жодної хіміотерапії, хоча консиліум там вже казав, що все, вже завтра похорон. Вона ще, ми ще з нею збираємося зустрітися у Греції з її онуками. Розумієте, я їй кажу: Наталочка, в тебе ще стільки всього, задач у житті. Ну, ми з нею працюємо, індивідуально. Розумієте? Я її підтримую, вона мені вірить, сприймає мене, і благо, я вірю в те, що я зможу допомогти їй без жодних ліків, ми її вилікуємо, розумієте? Оце запитання, чи відмовлятися вам від ліків, це ваш вибір. Вона сказала, я після роботи зі мною, я не буду приймати ліки. І вона на четвертій стадії раку, вона не приймає ліки. Так.
Що ще запитання? Які в нас ще є запитання? Дивіться, ми вже треба закінчувати, напевно. Які герпес – це захисна реакція? Ну, це для когось так. Можливо, це так, але в мене це трошки глибше. А можливо, я от розрулюю розбіти, запитую богів про це. Я сказала, що я піду в цей стрім і чесно розкажу людям, чому цей долбаний герпес в мене на обличчі. Але я все одно його проведу. Ну так, бачите, так зрощується мій дух. Так, ну давайте ще кілька запитань і будемо розбігатися. У мене по моєму запросу приходять відповіді во сні образами. Буває розшифровка сразу, і я во сні вже розумію його. Ну, чудово, але буває, я просипаюся і аналізую, що бачила. Мені вже кілька разів показували вшей. Я, чесно кажучи, не знаю, що таке вші. Якщо у вас повторюється ця інформація, попросіть, щоб вам показали це більш зрозуміло і покажіть, щоб вам це показали, наприклад. У мене є медитація, чому це зі мною відбувається на каналі. Спробуйте зробити цей запит у цій медитації. Що мені цим показують, і покажіть мені іншим якимось. Так я не розумію, покажіть мені іншим. По-інакшому. Дякую, що ви є, Світлана. Син не хоче нічого робити. Помагаю йому постійно. Сину 34 роки. Ну, ви в жертві. Я вам зразу кажу, ви живете в жертві. Неможливо відрізати свою допомогу. Дякую, дякую, Романе. Ви живете в жертві. Як це сину 34 роки, і ви мою? А ви перестаньте йому допомагати. От просто що він буде робити? Ну, що він буде робити, як ви перестанете йому допомагати? Тобто ви самі свідомо погоджуєтесь, ви це, бачите, усвідомлюєте, що так відбувається у вашому житті. Знаєте, в мене дитина, моя дочка на другому, після першого року навчання в інституті, сказала, цього року ми поїхали з нею, ну, ви знаєте, що я, да, по задачам творця їздила по деяким країнам Європи. На відпочинок, умовно на відпочинок, поєднуючи відпочинок і роботу, да, розслідування. Вона заявила, я кидаю інститут. Я кажу, окей. Вона живе в іншому місті, я оплачую квартиру, я оплачую і висилаю їй гроші, тому що вона неповнолітня, вона навчається, я зобов'язана її забезпечувати. Вірніше, вона вже повнолітня, але вона навчається. Я зобов'язана її забезпечувати, доки вона навчається. Я зобов'язана, як мати, дати їй світу, розумієте? Я говорю, окей, кидай, це твій вибір в житті. Хочеш себе шукати, шукай. Але якщо ти кидаєш інститут, то вибачте, я тебе не зобов'язана утримувати. Ти йдеш на роботу, доцю. Моя дитина тиждень подумала і сказала, ні, мама, я не буду кидати інститут. І при цьому сама пішла на роботу. Все просто. Перестаньте утримувати дитину, якій 34 роки. Ви дали їй освіту, дали. Ну то вибачте. Виходьте з жертви. Це якраз до теми нашого ефіру. Як допомогти мамі пережити втрату сина? Ну, як допомогти мамі? Підтримувати її, роз'яснювати її так, як я роз'яснюю вам цю інформацію, що це був свідомий вибір душі, що він зараз, розумієте, це люди, усі люди сприймають смерть як щось кінцеве. Насправді, це смерть лише фізична, фізичного тіла, розумієте? Сама душа, вона ж йде, обирає далі шлях свого розвитку. Вона не помирає, душа. Вона просто погоджується або на іншу задачу, або вона може так само прийти в цей самий рід, вже маленькою дитиною, розумієте, до когось, племінником там, чи ще кимось.
Тобто йде душі перероджуються в основному. І втілюються в той самий рід, розумієте? Ну, говоріть з мамою, пояснюйте їй такі речі. Підтримуйте її. Тому що людині важко це усвідомити, коли в неї немає таких знань, розумієте? Тетяно, дякую, було корисно, дякую творцю роду, дякую. Є книга Луїзи Хей. Розкажіть про розхрещення та дежавю. Про розхрещення. Мається на увазі розхрещення, ну, це шлюбу чи яке розхрещення? Про шлюб мається на увазі, напевно, так, Володимир? Ну, якщо це про шлюб, дивіться, то просто забудьте про це. Це просто люди вигадали ці всі хрещення, розхрещення. Це просто це попи наші вигадали це все. Просто живіть собі спокійно і християнський грегор. Ну, я ж тобі вам кажу, це хіда християнський грегор, це вигадали попи. Не вкладайте собі в цю енергію, викиньте цю думку дурну з голови взагалі. Хрещення, розхрещення, блін. Якщо ви вільна людина, ви розумієте, ви створені, Володимир, по образу і подобі Творця. Ви сьогодні живете з тією людиною, вам з неї добре і все те саме. Завтра ви вже не можете, ви не проходите якісь певні уроки, або навпаки, пройшли ці уроки і вас чекає, що майбутнє краще. Все, ви, наприклад, прийняли рішення, що ви там, наприклад, розлучаєтесь з цією людиною, так? Які розхрещення? Пішли, розірвали шлюб, стали вільною людиною і пішли їй вірити в світле майбутнє. Все. Не підтримуйте ці християнські грегори, не підтримуйте ці церковні обряди, блін, всі. Я вже вам казала, що Творець не визнає жодної релігії. Жодної. І відповідно всі ці хрещення, розхрещення, ці всі, блін, я не знаю, можливо, я вам донесла думку. Дякую Творцю і вам. Доброго дня. Чи можна вилікувати аутизм у дитини? Що таке аутизм? Чому дитина не розмовляє? Скільки років дитині? Якщо дитина неповнолітня, це все задачка для мами з татом. А, ви спутали хрещення і вінчання. Ну, хрещення – це те саме. Що вінчання, що хрещення – це одне й те саме, блін. Всі ці обряди – це всі обряди. Так, дивіться, да, про аутизм дитини. Що таке аутизм, чому дитина не розмовляє? Дивіться. У мене є допис в цьому самому. Як дитина, задача дитини пов'язана із задачею мами та тата. Найдіть його в Інстаграмі, обов'язково прочитайте. Я там пояснюю, що дитина з таким розумієте, будь-які відхилення в свідомості, це може бути або як пропрацювання для батьків, так може бути і щоб вони прийшли до милосердя. Щоб вони змогли допомогти цій дитині. Тобто душа дитини, коли втілювалася у наше життя, вона вже знала, що в неї буде аутизм, якщо це дуже маленька дитина. Вона свідомо, ну, душа її погодилась на це, щоб душі батька і мами пройшли відповідні уроки. Тому що кожна душа перед втіленням обирає собі сім'ю, в якій вона втілиться, і обирає собі, але дивіться, аутизм може бути набутий. Тобто, ну як набутий, це можуть бути такі, я не кажу косяки мами і тата, але це можуть бути пропрацювання такі для мами і тата, які мали надати підтримку дитині, а вони її не надали в певний час. Розумієте? Це могла бути задача, пов'язана з задачами батьків. Ну, це все дуже індивідуально, розумієте? Я вам хочу сказати, що це все лікується.
Це все лікується, тому що це певна задача, яку повинні пройти батьки. Це дуже глибока задача. І це може дитина ще мати захисні такі функції, ну, захисні функції, свідомість може дитина закритися сама. Ну, в залежності від віку, розумієте, це такі індивідуальні випадки. Це все залежить від того, який вік в дитини. О, 6 років пишете, так? 6 років маленька дитина. Ну, це все індивідуально, чесно. Ну, з цим всім можна працювати. Це така задачка, знаєте, на плечі мами з татом. Вони повинні, перш за все, знати, з якою задачою вони сюди прийшли, навіщо їм, чому у їхньої дитини аутизм. Тому що в такому віці маленькому, 6 років, саме мама з татом відповідають повністю відповідають за все, що відбувається з її дитиною, за все, що відбувається з її дитиною. Тобто аутизм – це ваші якісь косяки. Це правда. Пробуджуйтесь. У мене є медитація пробудження душі. Раджу вам усім її послухати. Вона допоможе вам знайти оце все глибше, ширше, як я вам казала. Якщо ви знаєте свою задачу, то розпакувати вас глибше, ширше і вище. І чим частіше ви її будете слухати, тим зі своїми запитами. Навіть в ситуації це з аутизмом, ви можете просто задати запитання в медитації, чому це зі мною відбувається. У мене теж є така медитація, чому це зі мною відбувається. Просто посидіть на каналі, подивіться, які в мене є медитації. І бажано прослухайте їх усі. Прослухайте їх усі, але з тим запитом, який розпакує для вас ваше розуміння. Чому у вас така дитина? Що ви повинні усвідомити? До чого ви маєте прийти? Яка задача вашої душі? Ця медитація є у мене на каналі, я ж кажу, в телеграм-каналі. Не всі безкоштовні. Це лише ваше бажання знайти відповідь на це запитання. Так. Розкажіть, будь ласка, як давно це відбулося, коли захопили нашу планету? Ой, мільйони років тому це відбулося. Я це буду писати в книзі, не хочу повторюватись, це було мільйони років тому. Коли донька була зовсім маленька, сказала, що обрала мене. І ще сказала, що вона мене заслужила. І всіх мам, які у мене були, ти лучше. Їй було рочки, бачите, дитина Янгол, вона ще свідомістю не забрудненою нашим соціумом. Вона вам сказала правду. Дитина дійсно обирає батьків перед народженням, а батьки погоджуються на певні уроки з цією дитиною. З проходженням цієї душі. Доброго вечора. Чи є в нас можливість перейти у четвертий вимір ще при цьому житті? Ох! Однозначно, дівчата. Це мені Іван пише. Однозначно, мужчина. Однозначно. Цей канал створений для того, і цей інститут відкритий для того, щоб усі люди з свідомістю 3D перейшли у 4D, а потім у 5D. В наступному, напевно, в наступному стрімі я вам буду давати певні інструменти, певні закони, які допоможуть вам, усвідомлення яких допоможе вам підняти ваш рівень свідомості, ви будете розуміти з 3D на 4D. Ну, ми так поступово будемо підніматися вище. Я вам хочу сказати, самою головною ознакою того, що ваш рівень свідомості росте, і ви переходите у 4D вимір свідомості, це те, коли ви починаєте, стаєте спостерігачем у своєму житті. Тобто ви за усіма подіями, які є у вашому житті, і все, що відбувається у вашому житті, ви спостерігаєте ніби як у театрі. Тобто от ви є центром свого світу, все решта декорації. Люди, персонажі, які є у вашому житті. Це все декорації в вашому житті, розумієте, персонажі. І коли ви навчитеся дивитися на ситуацію, як на
як спостерігач, як людина, яка бачить, що їй хочуть показати, донести, розумієте? Тоді ви вже зрозумієте, що ваш рівень свідомості піднявся з 3D до 4D рівня. Ми зараз говоримо поки про 4D рівень. Тобто відслідковування своїх реакцій на ситуацію. Є, наприклад, дивіться, дві сусідки сваряться. Ну, я грубо наведу вам приклад, щоб ви зрозуміли. Ви не вовлікаєтесь, а ви дивитесь, якщо ви є членом і спостерігачем даної сварки, ви дивитеся, це обов'язково стосується вас. Ви дивитесь, який урок ви можете винести з цієї ситуації ззовні, ніби спостерігаючи за цією ситуацією, що вам показують, які параметри підсвічують, що вам треба пройти. І ви собі задаєте запитання, а що я маю винести з цієї даної ситуації? І коли ви так навчитесь відслідковувати свої реакції і бачите такі процеси в своєму житті, я вас вітаю, ваш рівень свідомості доріс до 4D рівня. Здравствуйте, ви з України. Однозначно. В 14-му році плачу, загинула знайома і син подруга. Плачу, в голові чую, почалась велика чистка. Це тільки початок, тепер, мабуть, тільки зрозуміла. Ну, я рада, що ви щось зрозуміли. З чим пов'язана відсутність волосся у дитини і що треба робити матері, щоб це виправити? Дитина вже доросла. Відсутність волосся у дитини... Чекайте, відсутність волосся у дитини, що треба робити матері, щоб це... Ну, це явно якісь захворювання. Відсутність волосся у дитини – це явно якісь захворювання. Вітаю, так. Да. Ну, це не... Ну, волосся повинно бути у людини. Це захворювання, і треба виясняти, що це за захворювання, що вам кажуть лікарі. Ну, що вам кажуть лікарі, що, з чим це пов'язано? Якісь порушення гормональної системи, порушення чого? Розумієте? Це все треба, перш за все, з психосоматичної точки зору дивитися. Ну, я не знаю, бачите, ви так вже почалилось по хворобам, по дітям, по тим самим, напевно, вже треба якось, я розумію, добувати мені цю інформацію про здоров'я, про системи, про психосоматику, тому що там є ознаки психосоматики. Напевно, треба викладати вам вже цю інформацію найближчим часом. Як допомогти дитині 14 років повірити у Бога? Розумієте? А навіщо вам допомагати дитині повірити в Бога? А навіщо вам? Це вам потрібно. Ви вірите в Бога? Вірите. Навіщо? Своїм прикладом. Просто ви показуєте, що я людина, яка розвиваюсь, розумієте? От я приміняю такі-то інструменти в своєму житті, такі-то, і це все мені допомагає бути щасливішою, гарнішою, красивішою, здоровішою. Розумієте? А дитина в 14 років, вона просто бачачи ваш приклад. Ви знаєте, я вам поясню. Я коли почала духовно розвиватися в геометричній прогресії, в мене діти теж сміялись з мене. Вони мене називали. Які вони батьки не називали? О, мама, мама пішла літати, мама там ще щось там. А, мама тут общається, не будемо їй мішати. Хі-хі-хі-хі, ха-ха-ха. Потім мама, ну, ясно, що мама, ну, трошки не така, незвично. Ну, діти як діти, так? Да? Потім діти почали бачити, що мама не заспокоїться, що мама ширше, глибше, вище. Починає якось це застосовувати, привідкрила один канал, відкрила там TikTok, відкрила то, зробила то. Бачить, ага, в них пріоритет такий, ага, підписники появились, ага. О, мама прямі ефіри веде, о, цікаво. Угу. Мама провела живу зустріч, ага, діти прийшли, запросила, діти прийшли, ага. Діти почали задумуватися, чи потрібна, чи може мама бути своїми знаннями їм корисна. І коли мама дає їм ті знання, які вони можуть застосувати у житті, все,
Розумієте, дитина підсвідомо починає вірити, а примусово ви ніколи не заставите дитину. Лише от своїм прикладом і своїми поясненнями, своїм роз'ясненням, розумієте, підсунули, якось так невзначай дитині якийсь ролик, розумієте, якщо вона бачите, що йде така пряма відторгнення, таке пряме відторгнення, ви нічого не зробите. Поступово, набираючись терпіння, кожній людині потрібно дорости до цього, розумієте? Дорости. У мене є колега, який йому 52 роки, він каже, я не вірю в Бога, я атеїст. Я кажу, цікаво, підкажи мені, будь ласка, тоді відповідь на запитання. Хто нас всіх створив? Ну, де ми взялися? Просто певні питання, які ви можете задати людині, вже набравшись цих знань, розумієте? І просто заставляти задумуватись, замислюватися цю людину. У мене колись дитина теж казала, мама, Бога немає. Я кажу, Паша, хто нас всіх створив? Ми з ним години дві дискутували, він мені розказував про наукові дослідження, про взрив там, планети, і ще там якісь взриви в космосі, в галактиці. Я кажу, Паша, хто створив все те, що було до взриву? А взагалі в мене є класичне питання, на яке ще ніхто не знайшов відповіді. Що первинне, курка чи яйце? Що первинне? Задайте людині питання, що первинне, курка чи яйце? Тобто ви поступово задаєте питання, на які дитина або знаходить, або не знаходить для себе відповідь. І все. Запоріжжя, дякую, що відповіли. Так, яйце. Яйце. Хто зніс яйце? Юрій. Хто зніс яйце? Юрій. Вітаю, чи є над нами купол захисний? Чудове запитання, Олена. Я навіть не знаю, що вам на це запитання відповісти. Тому що останню інформацію, яку я отримувала від творця про призначення України і останній мій ролик, і про ті технології, які творець хоче принести на нашу планету, то остання інформація звучала приблизно так, що творець може закрити нам небо над Україною. Тобто це такий, зробити такий купол, який є в Ізраїлі. Тільки в них це технічно не купол, в них багато дуже система ПВО розвинута, золотий купол. У нас це буде по-іншому. І він, звичайно, що може закрити небо над Україною. Проте, йому для цього теж потрібно, щоб наші люди, народ України, люди України, виконали певні його вимоги, щоб він це зробив. Я ще не знаю, як це все буде, чесно кажучи, реалізовано, і чи буде це взагалі реалізовано. Проте я точно вам можу сказати, що творець це може зробити. Наразі я більше вам не можу розповісти. Так, Юрій, куполу немає. Куполу немає. І буде тільки тоді, коли люди підуть, українці підуть на умови творця. Тоді цей купол з'явиться. Так, чи побачать люди боги у цьому матеріальному плані, чи являють вони себе, щоб люди побачили, дізналися істину? Я вітаю вас! Ви бачите перед собою богиню Лелю у моєму аватарі. Так, племянник, 14 років заключив контракт
Що йому далі то, що я просив, тепер з ним розмовляє сущність, говорить, що йому недовго осталось, племянник хоче жити, йому восім, що йому посоветувати. Боже, викинуть цю дурню зі своєї голови, блін. І перестати вірити в цю ерунду, блін. Ну, йому нав'язали якісь хибні ілюзії, якісь хибні переконання. Як це так, дитині 18 років, і звичайно, він хоче жити, блін. Працювати з головою, з свідомістю, що йому нав'язали. І у нього якісь явні підключки, явні якісь хибні переконання, бо що? У мене сьогодні день – це приємний подарунок від тебе і нашого батька-творця. Я вас вітаю, Галино, з днем народження. Бажаю вам мудрості, світла, щастя, любові. Як речовина канабіс впливає на зв'язок з янголами? Канабіс, я не знаю, що це за речовина. Знаю про пророцтво отця Піо з Італії, що буде вогняний дощ, а Україна, ну, омине. Я рада. Дякую вам, які це умови. Наразі я не готова про це зараз говорити, про умови творця. Я ще не розібралась в цьому до кінця. Проте, я так розумію, що з огляду на те, що я викладала у відео призначення України, то це люди повинні зробити, якщо наступний етап розвитку України – це підняття свідомості людей, навчання, то я так гадаю, що це вибір людей в сторону українців, в сторону прийняття тих технологій, які він хоче нам надати, які він хоче розпочати з розвитку і надання в Україні, і щоб вони розповсюджувались по всьому світу. Я так гадаю, що це питання технологій і принесення технологій у наш світ. Просто, як ви знаєте з мого каналу, наше взагалі керівництво наше керівництво нашої держави і посадовці не готові, просто не готові це, скажімо так, ці технології нести на рівні країни. А творцю потрібно, щоб вони були у межах планети. Гадаю, що він знайде спосіб, як схилити керівництво нашої держави до того, щоб принести ці технології через Україну. Ну, якось так. Марихуана, канабіс. Ну, бачите, я не знала, що канабіс – це марихуан. А, про марихуан. Ні, да, марихуана. Тут мені про коноплю розказували, знаєте, тут мені про коноплю розповідали, що це також вплив на наш мозок, на нашу свідомість, на це все, блін, я вам скажу, це все ерунда. А, канабіс – це конопля, бачите. Конопля – це, я вам скажу, що це… Я не вивчала, чесно, властивості цих речовин. Ну, про коноплю я можу сказати, що це… Я особисто… Мені подарували пакетик коноплі, насіння коноплі. Там купа корисних речовин. Особисто я його вживаю по чайній ложці в день. І, як бачите, перед вами жива, здорова і все зі мною добре. Це дуже чистий екологічний продукт, який в свій час був спеціально знищений з нашої планети, коли прийшла пшениця, коли прийшли інші злаки. Ну, ні для кого не секрет, що наше сільське господарство використовує препарати, які підвищують
як це сказати, кількість врожаю. Збільшують в кілька разів кількість врожаю. Урожаю, і тому вже та пшениця, яка прийшла до нас, яку ми зараз вживаємо у борошні, там, я стараюсь не вживати цього всього у своєму раціоні. Там скрізь є глютен, який шкідливий для організму. Ну, це якось так. Закарпаття. Як саме зараз можна допомогти творцю зі свого рівня свідомості? Я ж вже відповіла на це запитання. Розвиваємось, піднімаємо свій рівень свідомості. Кожна людина може допомогти творцю, піднімаючи свій рівень свідомості. Боги не матюкаються. Однозначно, боги не матюкаються. Хто я? Людина, яка розуміє, що зв'язана з... Хто я? Людина, яка розуміє, що зв'язана з космосом. Так. Коноплю курять, а ще їдять мухомори, це все міняється знання. Знаєте, ми те, у що ми віримо. От ми те, у що ми віримо. Якщо ви вивчили властивості коноплі, я не пропагую, чесно. Ну, я вам чесно скажу, я вживаю коноплю у свій раціон. І все зі мною добре. Моє керівництво дуже сильно піклувалося про мій психічний стан. І тому за їх проханням я на минулому тижні пройшла, відвідала психіатра і принесла їм довідку, що зі мною все добре, я здорова, з діагнозом здорова, так що не хвилюйтесь. Так що не хвилюйтесь. Так. Чи закінчилась війна на тонкому плані? До речі, про тонкий план. У мене є, хто вживає поняття тонкий план, світить злу. Тетяна, прочитайте мій допис про тонкий план. Що це таке? І ніколи не вживайте цього слова. Про те, чи закінчилась війна в ефірному світі, я вам вже відповідала на це запитання в відео призначення України. Як впливає татуювання на людину? Дивіться, що таке татуювання? Це проколюється ваша шкіра. Сережки, носіння сережки, проколюється ваша шкіра. А коли проколюється ваша шкіра, ну, творець вас не придумав для того, щоб ви себе кололи і робили собі якісь рани, якісь проколи свого тіла, які би порушували вашу енергетику і порушували вашу цілісність. Тобто торгуювання, ви просто собі робите проколи на шкірі, через які зливається ваша енергія. І викачується ваша енергія. Все. Коротко і ясно. Ну, про карму я вже відповідала, я не буду повторюватись. Як ваша праця про впровадження технології телепатії? Скажімо так, вона зараз на паузі. Зараз вона на паузі. Так, ну, напевно, будемо закінчувати вже наш ефір. Я постаралася відповісти на всі ваші запитання. Так, дякую вам за ваші запитання, за те, що ви прийшли в ефір. Ви обрали точно розвиток. Зараз я збережу цей ефір для людей, які зможуть переглянути потім після нього. Дякую вам. До наступних зустрічей. Рада була з вами поспілкуватися.